Добрий день, команда Зимагра. Сьогодні хочемо задокументувати, що ці кормушки висять. От, ну, саме головне, що начальник благоустрою, оце безпосередньо покосили своїми людьми. І отак осталось наші деревчата в такому красивому вигляді. Ну, от, тобто обкошені. От, деякі, понятно, що підсохли. Деякі вон тягнуться. От, як то кажуть, і тільки невмілого руки не болять. Учимося, він росте. Тут ростуть, він хорошо, тут ростуть. Тут сухенький, цей він росте. Тягнеться, треба буде поливку зробити на вихідних. Ну, класно, хочу показати, що ось все викошено. От, і, як то кажуть, за підтримкою начальника благоустрою. Це дуже круто. От тут росте, тут ось гарно дерево росте, ось і кльоні гарно росте. От. Тут бореться за життя поліллієм. Тут безпосередньо он каштан такий трошки великий вже росте. Он ще якесь дерево росте. Малина он теж росте, прийнялась. От. Тут теж ростуть, он кормушечки наші вже пусті. Вон де дядько цей рибаче. От. Ну, в цілому тут прийнялось, ну так росте, ну потихоньку. От тут хорошо дерево от пішло. От тут от теж пішло, слідуще пішло. Це так середнє. Ну, взялось середнє. Тобто, ну, понятно, що буде відсоток, що може і не прийнялось. Ну, як мені Євгеній Шатарін каже, той, що навчив мене з деревами займатися, він каже: Олексій, ти не забувай, що це дерево, воно може бути, як то кажуть, обманчиве. Зараз воно тобі показаться цей рік, що сухе, ну, на наступний рік уже повно, якщо нормальний полів був, то нормально, повноцінно вже буде рости. Саме головне, щоб корнєва. І не дивитися сильно, не акцентувати увагу на саме листя, оце пожовкле. От. Ну і так, як ми поливали і хімією, це, як то кажуть, полезно, і поливали тим, що треба, і водою, як то кажуть, у цій болотістої з перегноєм, то ми все-таки надіємося, що, як то кажуть, все прийметься. От сьогодні він був ще в спортлайфі, заохочую. І там громаду кажу: приходьте, помагайте поливати. То, що з грижами, так мені не дуже, то ця полівка іде, потім опять ці позвонки злітають. От, ось тут так красиво прижився кльонік. Ось другий той самий. Так що, отака коротенька доповідь. Після, як то кажуть, після благоустрою. От тут теж все вилизано, ось травочка. От, так що, шановна громада Петропавловської Борщагівки, не забувайте, що ми трошки тут вирощуємо ще й дерева. Долучайтесь, кормимо пташок, черепашок і уточок.